Та зараз здебільшого про медицину, якщо відверто. А тут ще є інший бік цієї медалі, бо коли ми говоримо про здоров'я людей, ми просто не маємо права забувати про економіку. Запитую експертів, запитувала вчора. Можливо, я не помітила, і Мінекономрозвитку на чолі з міністром профільним Мінекономіки запропонували покроковий варіант, як кому що робити, я маю на увазі бізнес, кому як треба виживати, що потрібно робити, хто має куди звертатися. Президент сказав про 8 тисяч, але сказав, що, ну, власне, якщо точно ваш бізнес потерпає від карантину, а не від чогось іншого, як доводити і що знаєте ви з тих кроків, які запропонував Мінекономрозвитку? Я не чув ініціатив Міністерства економіки. Я вважаю, що треба радикально міняти взагалі цей економічний блок уряду, тому що ми не чуємо від них ні пропозицій, ні ініціатив. Але і без Міністерства економіки ми знаємо, що 55% валу внутрішнього продукту це виробляє малий і середній бізнес. І тому малий міцний бізнес – це міцна економіка. І тому ми, як опозиція, вимагаємо від уряду негайно внести до парламенту бюджетний і податковий антикризовий пакети. Розділити його на дві частини. Перше – це ініціативи на підтримку малого і середнього бізнесу, щоб було кому працювати. І є маса прикладів у Європі, в Америці, як ті уряди підтримують бізнес. Не треба вигадувати велосипеда. Беріть і робіть те, що робить цивілізований світ, допомагаючи своєму бізнесу. І другий напрямок антикризового пакету – це підтримка тих категорій громадян, верств населення, які найбільше страждають від коронавірусу. Пенсіонери, одинокі, багатодітні сім'ї, там, де люди втратили роботу, зростання заборгованості по комуналці, немає в людей за що купувати їжу, за що купувати ліки. Влада зобов'язана дати відповіді на ці питання, унісши зміни до бюджету і надаючи прямі бюджетні підтримки на оплату комуналки, на придбання їжі, на придбання ліків тим, хто цього потребує. І друге, влада зобов'язана дати широкий податковий пакет для підтримки малого і середнього бізнесу. А де гроші брати, пане Олеже? Гроші перше. Подивіться бюджет. Вони довели бюджет до того, що вже немає чим сьогодні платити. Ні зарплати, ні пенсії, 9,5 мільярдів гривень застрягло де у казначействі. Це означає, що грошей немає. Тому що реально боротьби з корупцією немає. Реально величезні корупційні схеми в податковій, на митниці. Мільярди заробляють, ідуть до кишені, а нам розказують, що немає де брати грошей. Тому ми втратили зараз співпрацю із міжнародними нашими партнерами через те, що скасована у тому числі відповідальність кримінальна для корупціонерів. Парламент має негайно відновити кримінальну відповідальність для корупціонерів, щоб корупціонери сиділи не у депутатських кріслах, а у тюрмах. Ми вважаємо, що треба негайно переглянути бюджет цього року і скоротити видатки на чиновницький апарат і органи управління. Якщо ви подивитесь проект бюджету на наступний рік, ви побачите зростання на сотні, на мільярди гривень на утримання Офісу президента, уряду, правоохоронних органів, Верховної Ради і всього іншої армії чиновників. На лікарів, кажуть, грошей немає, на чиновників збільшення мільярдів коштів. Ми вимагаємо скоротити видатки на чиновницький апарат. Негайно реальна боротьба із контрабандою і з податковими схемами. І реструктуризація боргів. За даними Рахункової палати, зростання державного боргу 347 мільярдів гривень. У цьому році за січень-вересень 2020 року виплати становили 36% бюджету по обслуговуванню зовнішнього боргу. Загальна сума 433 мільярди гривень. Тому ми вважаємо, що уряд повинен почати перемовини з міжнародними нашими партнерами про реструктуризацію боргів. Ми не можемо 36% бюджету платить на зовнішні борги, коли немає грошей на медицину, немає грошей на соціальні забезпечення, на освіту, на оборону і на армію. Недавно G20 списали 20 мільярдів гривень найбіднішим країнам. Сьогодні, я вважаю, треба говорити чесно. Україна теж, на жаль, найбідніша в Європі. Меншу люди зарплати отримують, ніж в Молдові. Тому треба звертатися до наших кредиторів про реструктуризацію, про списання боргів, щоб зекономити зекономлені кошти пішли на боротьбу з короною, на охорону здоров'я, на виконання соціальних зобов'язань держави і питання національної безпеки і оборони.